Мешканцям берегівських гуртожитків дозволять приватизувати житло за умови, якщо вони там живуть не менше 5 років. Відповідну програму прийняли члени виконавчого комітету Берегівської міської ради на черговому засіданні. Також присутні схвалили програму співфінансування робіт із завершення будівництва Янушівського сміттєпереробного заводу. Мешканці міста, не депутати Берегівської міської ради, не мають бажання продовжувати дати дозвіл на продовження договорів на завезення твердих побутових відходів на наш полігон Берегівський. Тому ми бажаємо ускорити питання по відкриттю Янушівського, тобто Чіковського полігону. Серед важливих питань, що розглядали присутні на виконкомі – розвантаження міських доріг, невдовзі в Берегові планують облаштувати кілька безкоштовних та платних стоянок. Парковочних місць ми будемо мати платних біля 300 і десь 150 парковочних місць будемо мати безкоштовних. Виконком Берегівської міськради погодив також зведення пам'ятника Ференца Ракоці у місті. Загалом на порядку денному було 22 питання. Їх ухвалюватимуть депутати на сесії міської ради, що відбудеться уже 1 грудня.